А на Бахмутському напрямку воїни ЗСУ продовжили наступальні операції на південному фланзі, де ми досягли обмежених успіхів. За словами кремлівських пропагандистів, наші військові понад 9 разів атакували в районі Кліщіївки. Окупанти, своєю чергою, наступали на околиця Хромового по трасі Бахмут-Іванівське. Також ворог намагається покращити своє тактичне положення біля Кліщіївки та Андріївки. Для того, аби поновити тут наступ, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього, у бік Солидару. Різко наростили своє угруповання, яке діяло як північніше міста, так і південніше. Більше того, вони поповнили його живою силою в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у свої руки досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату, тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому воно вирішило, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки. З одночасними атаками північніше міста по напрямку Богданівка-Берхівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське. Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. І головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату, які значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут частин і з'єднань, плюс перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ. Як повідомили в Інституті вивчення війни, саме сучасні засоби РЕБ дозволили ЗСУ у вересні просунутися на південь від Бахмута. За даними експертів, ефективність російських систем РЕБ є непостійною по всьому фронту, що дозволяє українським військовим продовжувати використовувати розвідувальні ударні комплекси на базі безпілотників для зриву російських наступальних операцій. Втім, наразі ні Росія, ні Україна не мають вирішальної переваги над іншою стороною щодо РЕБ. Однак також наголошується, що посилення західної допомоги Україні може підвищити здатність ЗСУ точно вражати цілі поблизу лінії фронту, зриваючи наступ Росії та навіть створюючи умови для подальших українських контрнаступальних операцій. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна, але підтверджених успіхів не досягли. Як повідомили у проєкті Deep State, окупанти наступають біля лиману Першого та Синьківки. Останні намагаються закріпитися, втім тут бої наразі тривають. На жаль, ворогу нібито вдалося відновити втрачені позиції біля Іванівки. Це, зокрема, показано на мапі Deep State. Зокрема, ще до недавна ми змогли відбити у ворога околиці населеного пункту Іванівка. Однак наразі ворог, як і за даними проєкту, зміг нібито відновити втрачені позиції. Наразі російські війська шукають слабину в обороні українських військ поблизу Куп'янська. Про таке розповів начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо. За його словами, на цій ділянці українські захисники відбили 4 атаки противника поблизу Синьківки та Іванівки. Головна мета супротивника – вийти на межі населеного пункту Синьківка для того, щоб розвивати свій подальший успіх у наступі на Куп'янськ. Також росіяни активно застосовують авіацію та артилерію, активізували використання дронів камікадзе. Він додав, що окупанти знову ведуть так звані м'ясні штурми і використовують для цього штурмові загони, до складу яких входять ув'язнені або окупанти-штрафники. І от під час боїв на сході України воїни 58-ї механізованої бригади імені гетьмана Івана Виговського захопили як трофей рідкісну ворожу бронемашину БМП-1АМ «Бусурманін». Зазначається, що бійці цієї бригади вперше за весь час захопили модернізовану російську БМП-1. І що після проведення регламентних робіт ворожий «Бусурманін» воюватиме і далі, але вже на стороні Сил оборони України. Російська БМП-1АМ «Бусурманін» – це справді рідкісний трофей для ЗСУ. Аналітики Орікс встигли нарахувати, що всього у руки наших воїнів потрапило лише 8 таких бронемашин. А загалом російські окупанти втратили мінімум 41 таку БМП.
А от далі варто наголосити і на такі деталі. Кинута на полі бою ворожа бронемашина, яка не має видимих пошкоджень, є ремонтопридатною. І за короткий строк можна поставити у стрій. Це насправді зараз рідкісна вдача для ЗСУ. Бо далі варто пригадати наступну статистику. Станом на серпень 2023 року було відомо про те, що ЗСУ має зараз тільки 837 одиниць трофейної техніки. І це була дуже показова цифра. Тут важливим є те, що ця цифра отримана з відповіді командування сил логістики ЗСУ на запит одного зі ЗМІ. Тобто це є офіційні дані, які розвінчали будь-які ілюзії щодо того, яка ж кількість трофейної ворожої техніки є в розпорядженні наших військ. Бо, наприклад, до недавнього часу аналітики Орік списали, що за весь час повномасштабної війни РФ проти України наші воїни могли захопити як трофеї не тільки 549 танків, але й майже 1000 бойових броньованих машин різних типів та призначення, 125 інженерних машин різних типів, 96 буксированих гармат, 107 САУ та 52 реактивні системи залпового вогню. В свою чергу, опираючись саме на ці цифри, наприклад, автори Bloomberg зробили висновок, що ЗСУ завдяки трофейним танкам має здобути кількісну перевагу відносно армії РФ. І при цьому назвали цифру про начебто аж 1800 танків у нашому розпорядженні і лише 1400 танків у розпорядженні ворога. Але із наведених вище цифр можна побачити, що зазвичай у стрій вдається повернути лише одну із захоплених одиниць техніки ворога. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.